Лицарі в обладунках, казкові ельфи, собаки-пошуковці. У Борисполі волонтери влаштували свято для містян. Ефектне шоу за участю реконструкторів, а також майстер-класи з домедичної допомоги та поводження зі зброєю. І ще поставили польову кухню. Усе заради допомоги нашим бійцям, щоб отримати життєво необхідне медичне обладнання. Ніна Коломієць відвідала захід. Подивімося. Середньовічна війна у Борисполі. Лицарські бої посеред галявини біля озера. Учасники поєдинку у справжніх обладунках, які носили воїни багато століть тому. Ну, кльопана кольчуга, от яка на одному з вітязів зараз, вона важить 18 кілограм. Це справжня реконструкція. Почалось повномасштабне вторгнення. Багато представників нашої команди пішли нас захищати. Комусь знадобились туристичні навички, наші походи в ліс. А комусь знадобилось, ну, якісь такі стресоустойчивість. Поряд з гостями з минулого казкові персонажі. Привітні ельфи навчають усіх охочих розмальовувати печиво. Є тут і химерні істоти. Я би назвала образ єнот-некромант. Так, мене так вже назвали за рахунок моїх прекрасних кругів під очима. Знаєте, некромантам теж треба спати, обстріли тому заважають. Для малечі розваги на будь-який смак можна спробувати вистрілити з лука або приміряти справжній бронежилет і потримати в руках зброю. Треба отак взяти однією рукою і тепер потім знімати. Знімаю. Правильно. Це ось сюди вкладуються патрони. Вибухотехніки показують зразки небезпечних боєприпасів, щоб діти знали, такі предмети чіпати не можна. Свою роботу демонструють і кінологи зі своїми чотирилапими колегами. Працює безпосередньо по виявленні, по пошуку сліду. Він шукає у нас безвісті зниклих осіб, він виїжджає на злочини, такі як крадіжки, розбої. Тобто собака працює за зарплату. Безпосередньо вона зробила щось, ми даємо вкусняшку. Не зробила, вкусняшка буде трошки пізніше. Поряд стоїть зовні непримітний автомобіль. Насправді це обладнана операційна на колесах. Автомобіль врятував уже не одне життя на фронті. А це насамперед наш автомобіль операційний, тобто у нас тут УЗІ, рентген і дефібрилятори, тобто все саме необхідне є. В'ячеслав Деник називає себе окопним хірургом. На автомобілі він виїздить на прифронтові території та до бійців на передову, щоб надавати їм медичну допомогу. Чим швидше пацієнт після поранення потрапить всередину цієї автівки, тим більше у нього буде шансів зберегти здоров'я і життя. Так як було це на цих вихідних із кістю руки, що пацієнта обвіс рука, як канат просто вісить. Вона вже починає чорніти, питання ампутації. Мені допомагає ця штука. Ми його розтягуємо, сустав відкривається, ми певні маніпуляції робимо, рятуємо руку фактично. Ми протягом 40 хвилин десь залишили бійцю руку. От така от, от вам це УЗІ, це ці вихідні буквально були. Апарат вмикається за лічені хвилини і вже готовий до роботи. В'ячеслав демонструє, як проводить прийом, просто в салоні автомобіля. Тобто, допустимо, стоїть питання. Боєць скаржиться на те, що колінце болить, що розрив зв'язочок тих самих іде. І у нас стоїть питання, як перевірити. Або, допустимо, нога все потемніла, посиніла, і ми можемо вже зразу по апараті побачити. Допустимо, ось ми дивимося, оп, бачите, його закрив. Ось, його треба закрити сосуд. Його закрив, все, він не буде кровоточити. Волонтерам уже вдалося обладнати і відправити на фронт 13 таких точок надання медичної допомоги. Зараз збирають кошти на купівлю і комплектування нового автомобіля. Основна ціль даного заходу – це збір на апаратуру, на медичну апаратуру, на фронт для наших бійців, на стабілізаційні пункти і на евакуаційні відділення, для того, щоб рятувати життя їхнє. Скажемо так, з того, що я можу казати, це йде мова про кисень, це про кисневі балони. Організатори переконані, чим більше таких автомобілів будуть розпоряджені наших воїнів, тим більше життів вдасться зберегти. Ніна Коломієць, Геннадій Анікенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».